Часом на австралійському пляжі жінка шукала місце для кемпінгу, але знайшла рештки загадкової істоти, яка нагадує русалку. У неї довге тіло, грудна клітка і хребет. А її довжина близько 1 метра 80 сантиметрів. Відвідувачка виклала фото у Фейсбук. Деякі користувачі стверджували, що насправді це була русалка. І інші казали, що це був дуогонг морський савець. А експерт з Великої Британії вивчив фотографії та відніс рештки істоти до групи савців.